Доброго дня, сьогодні до нас приїхала ось така турбіна Шкоди Octavia 1.9 DI. Клієнт каже, що з кожним днем все хуже і хуже починає їхати. Все-таки не зняв турбіну і відправив нам. На перший погляд ми побачили, що актуатор в ржавому стані. Перевірили, він не працює. Також ми перевірили картридж. Картридж у нас в хорошому стані. Ми його будемо залишати. Геометрія теж в хорошому стані. Попісочили, помили. Зараз зберемо, замінюємо тільки актуатор та новий комплект перекладок. Так що звертайся до нас, ми тобі допоможемо. Також хочу нагадати, що ми миємо сажові фільтра. Так що ти знаєш, до кого звертатись. Під дизель сервіс «Вегараж».